12-й батальйон київський, нагадається, батальйон його формував голова Київської міської державної адміністрації Володимир Бондаренко. Зараз на кордоні і у них є проблеми. Я так розумію, що заступник командира батальйону Євген на зв'язку з нашою студією. Євгене, добрий вечір, якщо ви мене чуєте. Добрий вечір, Катя. Доброго здоров'ячка. Що там за проблеми у вас? Яка ситуація? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам. Я почну з самого початку, як воно це починалося. Як ви формували батальйон, обіцяли одне, батальйон для оборони Києва. Люди кидали роботу, людей виділили з роботи просто так і відправляли ми в Десну на навчання. І тобто одним путем зібрали всіх і з допомогою полковника Кидання, фамілія совпадає з його, не будемо так казати, посади, яку він виконує, кинули нас сюди, ну, пане розумієте, куди, далеко. Непонятно, що ми комплектували, нічого відправили, нічого не сказали рідним, близьким, батькам і все остальне. Очередний раз я убіждаюся в цій країні, що все робиться через одну річ, ну, не будемо в ефірі казати. Постійно якісь, понятно, кордон, це таке провокація, це ми службу несемо це. Але хочу висловити свою думку, як тут можна людей було обманювати протягом 2 місяців, з якими ми знаходились на учениях, кидати нас, говорити одне, робити друге. Це просто, я не знаю, маразм. Розумієте, кожен день нам якась нова інформація приходить, кожен день нас на оскорені завтраками, обіцяють одне, роблять друге. Формували цей батальйон для оборони Києва, кинули непонятно куди, не сказали що, не сказали як. Да, нас обезпечують, мається виду продуктами ми маємо, там, воду привозять, це все добре. Але з самого початку загорілося з того, що обіцяли грошову компенсацію, але цього не було. І каже, приходить на счет зарплата по 1400 гривень. Це смішно. Я розумію, що в державі немає грошей, але все остальне я мав гарну роботу, мав гарні заробітки, а після цього я лишився в село і плюс ніж таку зарплату платять. Це смішно, розумієте, люди. Ну, що я можу сказати, що я хочу ще сказати. Цей батальйон не є ніяким, ні київським, ні непонятно чим. Євгене, я це почув це. А які проблеми з охороною кордону? Що ви можете сказати про це? Ну, зараз на кордоні більш спокійно, є якісь провокації невеликі. Але ми відстоюємо все добре. Ми трохи далі стоїмо, наші хлопці трохи ближче. Вони цей батальйон взяли, розкидали по блокпостам. В принципі, службу несемо добре. Питань нема. Питання в другому. Я не розумію, як нас можна було так обманювати протягом цього часу. І взяти останній момент, вивезти за місто, кинути поїзд і відправити сюди. Ніхто не знав, що куди що. Зараз рішається питання, хочемо, ну, щоб нас вернули все-таки в Київ, якщо не київський батальйон, хай вертають Київ, або розвернули зовсім. Ніхто не хоче просто знаходитися тут. Зрозуміло. Дякую вам сердечно. Вітайте від громадського хлопців ваших. Ми що зможемо, то зробимо. Зокрема, зв'яжемося з керівником КМДА Бондаренко, мером Кличком і поінформуємо їх про стан. Дуже вам вдячний, бо якщо є такі новини, як ваші, то багато проблем вирішується на цьому світі. Дякую сердечно. Слава Україні. Бережіть себе.